Китайські студенти Миколаївського вишу навчатимуться дистанційно. Пам'ять загиблих бійців Збройних сил України вшанували біля меморіалу «Струни пам'яті». Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Від 3 лютого студенти з Китаю, які навчаються в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, навчатимуться дистанційно. В університеті навчається 85 студентів з Китаю. Виїжджало на зимні канікули до Китайської Народної Республіки 17 чоловік. Повернулися до Миколаєва четверо. Дистанційно навчатимуться і ті, хто залишився в Китаї, і ті, хто живе в гуртожитку у Миколаєві. Студент 4-го курсу Чен Мяо Ю вивчає кораблебудування. До Китаю цими канікулами не їздив. Так, я розумію ситуацію, ніяких проблем. На сьогодні вірус досить небезпечний. Було б добре, щоб ми всі знаходились по домівках, сиділи по кімнатах. Хоч загрози ніякої немає, це ті студенти, які не виїжджали за територію України. Але тим не менш, це профілактичні заходи. Тобто найближчі 2 тижні ми навчатимемося дистанційно в домашньому режимі. Зимні канікули тривали з 28 грудня до 3 лютого. У зв'язку з тим, що виїжджали студенти з різних груп, то для того, щоб не порушувати навчальний процес для цілої групи, наприклад, академічної, вони будуть всі зараз навчатися в такому режимі, для того, щоб потім вони всі разом приступили до наступних кроків, щоб не було, так би мовити, того, що одні студенти вже пройшли матеріал, інші ні, це буде проблема. Тому ми зробимо для всіх однаково. Для всіх зараз буде таке дистанційне освоєння матеріалу, підготовка до дипломного проєктування і так далі. Модель дистанційного навчання для викладачів університету не нова, розповідає Михайло Михайлов. Тут немає ніяких проблем, тому що ми вже маємо досвід дистанційного навчання по нашим договорам з китайським університетом. Ми використовуємо деякі спеціалізовані програми, наприклад, такі як Moodle, де ми викладаємо наші матеріали, лекційні, практичні. Студенти виконують, надсилають свої результати викладачам поштою або іншими засобами, таким як Skype, і вони перевіряють, тому це не проблема. Головна проблема в тому, щоб студенти в кінці кінців засвоїли весь матеріал і були здатні складати іспити і отримувати диплом. Такі заходи рекомендували зробити у Міністерстві освіти та науки. В університеті говорять, термін дистанційного навчання залежатиме від рекомендацій міністерства. Ситуацію з коронавірусом у Миколаєві прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Значить, в місті Миколаєві на сьогодні коронавірус не зареєстровано. Наказ управління охорони здоров'я, він на сьогодні виконується. Ми подали перелік, чого необхідно додатково. Такі пацієнти в разі виникнення захворювання будуть госпіталізуватися в обласну інфекційну лікарню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Біля меморіалу «Струни пам'яті» представники громадської організації, Асоціація учасників та інвалідів антитерористичної операції, а також члени їх родин вшанували пам'ять 11 бійців Збройних сил України, які загинули в січні цього року на сході країни. Зібралось 30 людей. Вздовж меморіалу вишукались учасники заходу. В їх руках портрети загиблих військових, серед присутніх – рідні та близькі, і інших бійців, які загинули під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Такі заходи важливо організовувати, тому що це наша історія, це наша пам'ять, і повинні знати, і передаватися по поколінню, і діти повинні знати, всі повинні знати. Для нас це пам'ять найважливіше, що залишилося в дану минуту. Після хвилини мовчання, тримаючи в руках портрети загиблих, люди по черзі читають коротку біографію та розповідають про військовий шлях кожного з загиблих. Старший солдат Микола Сорочук, військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Солдат Ігор Хімічук народився 1990 року на Житомирщині. Ми вже 4-й місяць за ініціативи Міністерства у справах ветеранів, за ініціативи нашої громадської організації, зустрічаємось для того, щоб пам'ятати всіх, хто загинув за цей місяць. Ми запрошуємо всіх містян, ми запрошуємо побратимів, учасників російсько-української війни, ми запрошуємо членів родин загиблих, ми запрошуємо патріотів України прийти і вшанувати пам'ять тих, хто не пережив цей місяць. В подальшому тут планують збиратися кожного другого понеділка місяця о 18:15.
Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш ранковий інформаційний блок завершено. Бажаю вам вдалого дня. Побачимось вже о 13:00 у наступному випуску новин.